Ілля Ромеович, скажіть, будь ласка, що ми тут робимо? Навчальний рік вже закінчився, літо починається. Я хотіла на пляж сходити. Є справи і важливіші. Які ще можуть бути справи улітку у школі? Потрібно підготуватись до міської олімпіади. То олімпіада буде восени, у вересні. Готуватися треба заздалегідь. Чому саме ми? Можна було когось іншого покликати. Неможливо, усі вже роз'їхалися відпочивати. Ми єдині, хто залишилися у цьому місці. Я не згодна, казала ж мамі, поїхали на море. Чому не починаємо? Кого чекаємо? Що, теж прийшли віддати спортивний обов'язок в школі? Гліб, чому запізнюєшся? Я взагалі не мав наміру сюди приходити. Ще чого? І чим ти кращий за нас? Я математик. Я та спорт – окремі поняття. Я обожнюю географію. І що тепер? А я сюди взагалі випадково потрапила. Я звикла по подіуму ходити. Досить сперечатися. Почнемо з присідань. Присідань? А це ще навіщо? Потрібно присісти 100 разів. Що? 100 разів? Та я стільки не зможу. Ще слово, і присідатимеш 200. Дівчатам можна було дати наполовину менше. Для мене і 50 разів це дуже багато. Припинити розмови! Все, я більше не можу. Я теж, з мене вже досить. 96, 97, 98, 99, 100! Ці присідання заважають мені з'їсти гамбургер. Молодець, Глібе, не очікував. А можна запропонувати щось легше? А то всі ці присідання та віджимання не для дівчат. Пропоную підтягування. Що? Все-все, мовчу. Наступне. Біг навколо стадіону. Не хочу бігати. Будь ласка, тільки на це. Можна і побігати? Скільки кіл? Для початку 10. Скільки? 10? Який жах! Всім приготуватися! Я мріяла коло наматувати на стадіоні. На фініші я буду першим. Це має значення? Мені якось байдуже. Гліб, вітаю! Хто міг подумати? Нічого особливого. Це вийшло випадково. Випадково? Ми все бачили. Чого ви тільки його хвалите? Для цього потрібно бути першими. Ну все, Гліб, не бачити тобі більше перших місць. А що ми будемо робити далі? Сподіваюся, не у футбол грати. Далі кидатимемо каміння. Кидати каміння? Такого ще не було. Ви це серйозно? Будемо кидати один в одну? Ні, потрібно кидати на відстань. А чому камінням? У спорті ядрами кидають. Вони лежать у спортзалі. Школа зачинена. Ви забули? Ми
ми ще камінням не кидалися. Сьогодні купую квитки і на море. Я зараз далі за всіх кину. Куди йти та звідки кидати? Кидати будемо там. Почали! Може, не треба? Кидай! Я попереджав. Я ж казав, що я математик.